Здравствуйте, дорогі зрители! Я, як психолог, не можу не поділитися з вами постом Дани Оханської. А ви напишіть мені у коментарях, чи згодні ви з цим постом. Дорогі дівчатка, ніколи не доводьте чоловікові, що ви краще, що ви та сама. Якщо він хоча б одного разу надав перевагу іншій іншим, а не вам. Відпускайте, не біжіть за ним, не хапайтеся обома руками. Це лише підвищить його самооцінку. Це безрезультатно. Це не працює ні з ким. Як відпустити, якщо болить. Зосереджуйтесь на собі, на роботі, на хобі, самовдосконалюйтесь, і у вашому житті обов'язково з'явиться той, хто обере вас, а ви його. Я зрозуміла цю істину десь після 23 років. Бажаю вам усвідомити, і прийняти її раніше. Я можу сказати і від себе, що я зрозуміла цю істину значно пізніше, ніж дана, скажу відверто. І скажу, що дуже добре допомагає клин клином вишибать. Правду кажуть, що. Правду кажуть, зрадив раз, зрадить і вдруге. І не тільки тобі, а навіть тій, котру він обрав. Зрадники вони такі і є. А ви напишіть мені у коментарях, чи згодні ви з цим постом.